Закарпатські педагоги щороку активно долучаються до участі у всеукраїнському конкурсі «Учитель року». Та цьогоріч з особливим акцентом на патріотизм. Так, по 4 учасники вийшли у фінал області у номінаціях «Основи здоров'я», «Початкова освіта», «Фізична культура» та лише 2 із «Захисту вітчизни». Готувалися. Тяжко було, важко. Добралися до фіналу. Колектив школи допомагав. Вчителі інші допомагали, сам брав участь, відкриті уроки проводили, відеоуроки знімали. Так, добралися. У мене тема була автомат Калашникова, загальні характеристики і будова. Фінал – це дуже почесно, добратися сюди неймовірно важко. Найскладніше було зараз говорити про військово-патріотичне виховання часу військового в наш час. Журі було принциповим, спілкування з журі було неймовірно приємним, тому що ці дуже фахові люди. Ми багато років працюємо, я добре знаю Ігоря Йосиповича, і дуже корисно брати участь, раджу молодим колегам обов'язково брати участь в цих конкурсах. Так, це складно, так, це непросто. 2 дні поспіль триватиме фінальний етап обласного конкурсу. Після жеребкування, де визначить місце проведення відкритого уроку, вчителі познайомляться із закладом та учнями, а далі – до роботи. А результати оцінить фахове журі. Ситуація непроста, російсько-українська війна, і нас гідно представляють обласний етап, представники Раківського району. Я скажу, вони самі ініціативні, самі кращі. І саме, знаєте, імпонує, що, на превеликий жаль, наш вчитель уже цього року загинув предмету захисту України з Раківського району. І 4 вчителів зараз виконують військовий обов'язок на передовій. Ми будемо звертати параметри на особисту підготовку вчителя-викладача, особливу роль у військово-патріотичному вихованні під час проведення уроків, методику проведення уроків, ну і, звичайно, ми будемо оцінювати за особистими якостями, для того, щоб наш представник гідно зміг представити нашу область на всеукраїнському конкурсі. 72 учасники Закарпаття цьогоріч зареєструвалися до участі у конкурсі. Перший тур конкурсу проводився у 2 етапи. Це був відбірковий етап і фінальний. Відбірковий етап був проведений з 23 січня по 1 лютого. І за його результатами фіналісти приймають участь сьогодні, 15 лютого і 16. Наші педагоги дуже творчі і талановиті. Варто додати, конкурс проводиться з 1995 року. Попри воєнний стан та складну ситуацію в країні, участь у освітньому заході зараз вкрай важлива, вважає очільниця Департаменту освіти і науки краю. Обов'язково, тому що це, по-перше, стимулює вчителя, не дає йому можливості розслаблятися. Це є змагання, такі приємні змагання, професійні змагання. І це важливо в наш час, щоб відбувалася самореалізація, самовдосконалення. Саме через такі конкурси і відбувається профорієнтаційна така робота вчителів, тому що вони дають якби модель, дають своєю поведінкою, своїми вчинками, своїми такими настановами для молоді, що давайте йдіть в освіту. Освітянський фронт, каже Мар'яна Морусини, закарпатці міцно і гідно тримають. Адже на них покладена надважлива місія – виховання підростаючого покоління, за якими майбутнє України.